по Соснівці при Дніпровці і міського голова. Там іде велике шоу, більший цирк, ніж у нас був із бюлетнями, із тим. Виходить, що у нас немає у Черкасах влади і дуже розчарований, як і голова комісії, бачу, що у нас керує містом ні адміністрація, немає нічого, є нічні директора і кожен є договорники, а немає, ніхто не звертає, що був вибір. Ну, доки буде правити сила беззаконня. Про яку силу ви говорите? Про тіньову силу 90-х років. Ми працюємо щиро по-українському. Ми результат даємо за 3 минути до розстрілу або до тої дати, якої треба. 2 дні я не можу добитися, щоб тих робітниці прибирали у резинових рукавицях. Немає в бюджеті грошей. Чому так довго рахують голоси? Ну, в інших областях, да, там, в містах вже відомі результати. У нас в Черкасах ще невідомі. Ви знаєте, до мене приходять, кажуть, вже відомі. Ті перераховують. Бо багато сил, які стикнулися, у нас, як, у нас виходить, що політика – це заробіток, да? Получається, вони не думають ні про розвиток, вони думають, тільки прийшли, тоді дійшли до бюджету. Ну, це моя суб'єктивна думка. Вони не думають ні за розвиток, нічого. Чим більший кущ отхватить, і більше нічого. Вони поступають. Та вам щось конкретно заважає рахувати? Ну, через те так? Так, да, конкретно. Ну, ці всі люди будуть названі після оголошення результату. І я вас запрошую першим дати інтерв'ю. Я б на їхньому місці і Радуцького, і Одарича, я вже всіх да розказав, і інших би посадив в домік, обложив би соломою, поки вони не договорилися, щоб не було цього цирку, а я главним циркачем у Черкасах. Не договорилися за 2-3 часа, підпалили і всі проблеми зробили.